Чайна церемонія як спосіб відпочинку. На Херсонщині вперше стали масово запрошувати туристів на еко-відпочинок із чаюванням. Пропонують також майстер-класи з йоги, медитації, екскурсії по заповіднику та фермерську їжу. Усе на свіжому повітрі. Як розвивають такий бізнес в Україні і скільки коштує таке дозвілля, знає Ірина Виноградова. 3 роки тому тут були тільки дерева та степ. Нині – заміський центр відпочинку. Облаштували його 3 сестри та брат із Москви. Кажуть, там бізнес продали. 2 роки їздили по світу, були в Індії, Китаї, Африці, Європі. Шукали затишне місце для нового екобізнесу. 4 роки тому ми почали з того, що почали проводити тут екологічні десанти. Приїжджали люди з самих різних країн, з Росії, з України, з самих різних містів. От географія з кожним роком росла все больше и больше. Вот. И вот в этом году у нас был 5-й юбилейный экологический десант, и у нас записалось на нем порядка 70 человек, приехало больше 40. Это очень много. Екодесантом організатори називають туристів, які віддають перевагу зеленому відпочинку. На Херсонщині таких принаджують мальовничими краєвидами, екскурсіями по заповіднику та спокоєм. Мы выбрали довольно трудную территорию, потому что здесь нет основных туристических маршрутов, сюда редко доезжают люди, но для нас это в этом преимущество. Мы уверены, что на Украине как бы, и у соседей есть достаточно большое количество людей. Мы в первую очередь ориентируемся на жителей больших городов, которым очень надоели большие города, и катастрофически не хватает места, куда приехать хотя бы на несколько дней. Просто окунутися в тишину. Основний напрямок такого еко-відпочинку – чайні церемонії. Володимир – чайний майстер. Каже, така церемонія тут іще й спосіб медитації. Безупину пригощає туристів. Розповідає, чаю за добу випиває чимало. Ну, може, 3 чаєпіття, може, 5 або 8, якщо чайний фестиваль. Я можу, бувало, заварювали днем і ночі його. Таке було. Ну, мінімум 3 рази. Ну, більше 10 разів теж складно випити. Відвідувачі, які приїхали вперше, зауважують, після шумного міста тут справді єднається з природою. Думаю, це місто не повинно користуватися якоюсь великою бумом туристичним. Це для того, щоб в такій спокійній, неспішній обстановці прийти попити чаю, пообщатися. Ще один напрямок тутешнього еко-відпочинку – йога та медитація. Майстрів запрошують не лише з України, а на свіжому повітрі, кажуть, займатися такими практиками краще. Свіжий воздух, опять же, зв'язок з землею. Тобто, одне діло на 9-му поверсі бетонного будинку говорити, там, от, почувствуйте зв'язок з землею. Це треба слишком напрягати фантазію. А тут ти бачиш землю і реально чувствуєш, як там ми укоріняємося, як ми розполагаємо тіло, цю зв'язок з потоком. Потім шум, ще от, вітер, ми чуємо вітер. Настояща концентрація розвивається. Такий екодень коштуватиме одній людині 250 гривень. За ці гроші напоять чаєм, проведуть по одному з вибраних екомаршрутів і нагодують обідом. Плюс заняття з йоги. Можна тут і заночувати у наметі. Це ще 40 гривень. За 20 намет дадуть на прокат. Ірина Виноградова, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.